Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта» у прямому ефірі. Ви дивитесь програму «На часі». Сьогодні в Україні, мабуть, не знайдеться жодної людини, яка була б байдужа до подій, що відбуваються на Кримському півострові та в самій Україні. Українців об'єднало почуття патріотизму та прагнення побудувати нову країну без корупціонерів. Щоправда, кажуть і політологи, і експерти, робити це потрібно виключно у правовому полі. Про це ми поговоримо із сьогоднішніми гостями студії, активістом громадського сектору «Євромайдан», регіональним координатором громадянської мережі «Опора» Олегом Левченком та народним трибуном Юрієм Павленком. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до наших гостей, ставте їх за телефоном студії 4-5-0-4. Телефонуйте. Ну, передусім, як ми розпочнемо розмову, я пропоную і вам, гості, і нашим глядачам переглянути одне з кількох відео, які сьогодні гуляють інтернетом. Повернемось до студії. Увага на екран. Рішення гімном Української революції. Народний трибунал завозився пічно розглянувши матеріал стосовно вас. Прийняв, встановив, що в період після 30 листопада 2013 року, початку масової репресії, ви перебували у складі правлячої партії регіонів. Публічно не виражали невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії. Мали достатньо часу і можливості для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти займаної посади, однак не здійснилися. Отже, скрипник Марія Васильовна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників, і тому є співучасником злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати скрипник Марії Васильовні у добровільному порядку покинути посаду начальника управління культури і туризму Вінницької облдержадміністрації. Будь ласка, залишаю вам інтерв'ю. Отож, пане Юрію, відео, яке ми побачили, власне кажучи, що ми побачили? Кілька хлопців представляються народним трибуналом і вимагають від чиновника написати заяву на звільнення. І в мене одразу виникає питання, як, власне, у багатьох людей, а хто вас уповноважив це робити і хто вам надав право називатися народним трибуналом? Знаєте, питання з розряду того, хто надав право там революціонерам на Майдані робити революцію. Тобто, це є революційна доцільність і питання очистки чиновників, від чиновників Старої гвардії, очистки цих кабінетів, очистки влади, власне кажучи, стоїть перед нами вже дуже давно, напевно, ще з 91-го року. Хто уповноважив нас, це є Народне Віче. 25 лютого мною було ініційовано створення Народного трибуналу. Можна сказати, я автор цієї творчої ідеї. 25 лютого було підтверджено прагнення вінничан до створення такого органу. Воно також підтверджувалось 1 березня і 9 березня, особливо на Народному Вічі. Тобто ми звітуємо перед Вічі щотижня, щонеділі, розповідаємо громадянам, яка робота нам була проведена, частково розкриваємо свої плани, частково тому, що, щоб нас вже не чекали, не були підготовленими. От, відповідно, проводимо свою роботу, але мушу зауважити, що в основному вона все-таки в рамках чинного законодавства. Ми нікого ні до чого офіційно не примушуємо. Як ви бачите на відеозаписі, пане Юрію, ви сказали, що вас уповноважили Народне Віче, але Народне Віче – це все ж таки кілька сотень людей. Чи можна їхнє рішення вважати таким, що відображає думку всієї територіальної громади? Якщо керуватися вашою думкою, вашими поглядами, то виходить, що будь-які рішення, навіть сепаратистського характеру, які сьогодні лунають, припустимо, у Східній Україні, якщо їх ухвалює певна група людей, то їх можна вважати законними. Ви ж розумієте, що якщо люди не згодні з чимось, чи навпаки щось підтримують, ці люди повинні проявляти активну громадянську позицію. Я так вважаю. Якщо людина підтримує якусь позицію, чи взагалі хоче брати активну участь в громадському житті, то ця людина щотижня обов'язково вже в традицію увійшло до багатьох активних громадян приходити на Народне Віче, наприклад, щонеділі, о 12:00, я умовно кажу, так?
Це повідомляється в засобах масової інформації, наприклад, на Вінницькому державному телебаченні. Про останні віщі я точно знаю, що повідомлялось. Це можна дізнатися від друзів, родичів, знайомих і так далі. Тобто це принцип той, який був в стародавній час, що ті громадяни, які хочуть виявити свою волю, вони і її виявляють. Тому я не вважаю, що народне віще має меншу моральну силу, ніж будь-яка інша організація. Моральну силу, ви сказали. Моральну. Пане Олеже, а чи можна рішення народного віще вважати законом? Є ж інші інструменти, це проведення референдуму і вибори. І, власне кажучи, якщо ми кажемо про працевлаштування чиновників, це на конкурсних засадах. Прокоментуйте, будь ласка. Можна я почну з іншого? Я трошки згадав розповіді свої бабусі. Після того, як радянська влада прийшла в село, там, де вони жили, приїхали ковпаківці, і от вони перше, кого взяли, вони взяли старосту за ноги і повелкли на двох конях цього чоловіка. А він був одним з очільників жмеринського підпілля. Тобто, не розбираючись, взяли, закатували, і це все на людях, то, що він робив, ховався, ховав, переховував євреїв, все робив, що можна було зробити, як людина, як опозиція. І, ну, так вийшло. Я думаю, що більше ніхто без його родини не хотів би допомагати, робити в цьому напрямку, а тим більше моральний дух тих людей, які були поряд з ним, так само впав. Це позиція, яка стосується оцінки того, що ми маємо робити з тими, хто ми вважаємо, що вони є там заплямовані, які вели себе недостойно, навіть протидіяли нам і так далі. Є два поняття. Є поняття корупція, політична корупція, є поняття люстрація, ну і боротьба з корупцією, є поняття люстрація. Треба чітко розділяти. Якщо ми кажемо люстрація, це вийшло, знаєте, латинський термін, він означає жертвоприношення, очищення через жертвоприношення. Я більше ніколи не буду, я маю право працювати, жити в цій країні, але й не маю права займати державницькі пости, тому що я був комуністом, я був працював на КДБ, так працювало в всіх країнах, інших формул немає. І є боротьба з корупцією. Да, ти був замішаний, да, ти був злочинцем, ти стимулював там якісь певні речі. Ось це правове поле. І для того на Майдані було проголошено, що є два органи, є люстраційний комітет і є антикорупційний комітет. Є двоє людей, які мають право казати, що вони цим займаються, правильно держави формують свої структури. Це Єгор Соболєв, Тетяна Чорновіл. І насправді, я думаю, що все, що робиться до цього, да, ну, якби громадська ініціатива, вона має право на життя. Єдине право, що не. Вона має приносити таку форму, яка би не була б гірше, ніж те, що роблять вороги наші. ОРТ. Я був в Литві буквально цих декілька днів назад, дивлюся, 24 канал, Росія-24, показує Немирівський завод. Самооборона. І я розумію, що ми допомагаємо ворогу. Тому що Немирів відома горілка, і хтось там захоплює, і якась там самооборона. Тому часто та робота, яка сьогодні ведеться з громадськістю, вона не мала би виходити за рамки не то, що закон, за рамки тої суцільної, суспільної потреби і вимог, і того, що є. Пане Олеже, до нас приєднався глядач, давайте послухаємо його запитання. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Да, доброго вечора. Представтесь, будь ласка. Вадим Олексійович, у мене питання до Юрія Хорта. Скажіть мені, будь ласка, Юрій Хорт, чи ви вважаєте за доцільним, вважаєте за доцільним ходити до людей і казати, що вони позбавлялися своїх майданів, мандатів і таке інше, щоб вони робили те, що ви хочете. Те, що Чумак дає якісь списки, каже, ми будемо ходити там, так що ви бійтесь, бо у нас є коктейлі. Це все зрозуміло. Мені, чи ви самі розумієте, що ви розкачуєте місто Вінницю? В прямому смислі слова. Чи ви розумієте, що 2 місяці назад це було абсолютно європейське нормальне місто? Чи ви розумієте, що завдяки вам, самообороні, праву центру в місті Вінниці, це місто вже не є європейським містом? І благодаря вам. І в мене ще одне запитання, Юрій Хорт. Ви віддаєте собі оцінку, що буде в недалекому майбутньому? Дуже дякую. Чудове запитання, тільки дуже якась така, не знаю, єхидна. Ну, це думка пересічного вінничанина. Розпочнемо з цього. Мені знають знайомі ці вінничанин. Отже,
Я відповім, ні, мені не здається, що я працюю там, не знаю, на ворогів українського народу і ніколи не мав на меті працювати на нашого ворога. Це по-перше. По-друге, чи була Вінниця європейським містом і чи залишається вона? Я думаю, що європейським за чим? За рівнем життя не є Вінниця таким містом. Можливо, лише за рівнем культури. Чому його визнали краще місце для життя? Я розумію, але рівень життя, рівень заробітної плати, рівень безробіття в цьому місті зовсім не є. Це загальноукраїнська проблема, чи не так? Так, але Вінниця за цими показниками, на жаль, відстає навіть від того ж Києва. Від столиці дуже-дуже суттєво. Ось і рівень безробіття тут такий, що про Європу якось не хочеться згадувати, постійно згадується. Але ж вінничани сприймають Вінницю саме як європейське місто. І ви з цим не можете не погодитись. В культурному плані можна було б сказати так, але не за соціальним, не за економічним рівнем і не за рівнем корупції. І те, що я роблю, те, що робить Народний трибунал, якраз і є наближення України до європейських цінностей. Але ми живемо, на жаль, в екстраординарний час, який вимагає екстраординарних заходів. І це і є екстраординарні заходи. Тому що наразі процес очищення цих кабінетів від Старої гвардії застряг. І ми не будемо жити, знову ж таки, в європейській країні з європейськими, розумієте, нормами, зберігаючи на постах тих людей, які співпрацювали з партією регіонів, і тих людей, які з 91-го року, з часу розвалу Радянського Союзу, не можуть покинути врешті-решт владних постів. І якщо на те пішло, будь-яка реформа, навіть якщо вона буде позитивною, будь-яка реформа згори розіб'ється об цих людей і завершиться буквально в папках, розумієте, в документах, в корзині для сміття. Тобто будь-яку реформу можна провести, лише змінивши кадри. І якщо комусь здається, що це погано змінювати тих людей, які є співучасниками злочинів партії регіонів чи навіть комуністичної партії, то значить, це їхнє право. Значить, у нас вільне громадянське суспільство, кожному своє. Пане Олеже, чи можна вважати Народний трибунал, що це є самосудом? В чому різниця і що спільно між оцими поняттями? І чи є в історії приклади Народного трибуналу? Ви знаєте, я боюсь оцінку давати ці ініціативи не з того, що не хочеться давати, тому що єдине, хто може дати правильну оцінку, це або правове поле і правова складова нашої держави має дати оцінку, або час. Це дві речі, які насправді можуть верифікувати те, що є. Я не знаю такого органу, як трибунал. Я, наскільки розумію, трибунали були дуже популярні, як війни, військові трибунали. І знаємо, під час революції 18-24-х років, громадянській війні і так далі. Тоді була дійсно необхідність, і це було пов'язано з військовою необхідністю. Але коли сюжети, які ми бачимо тут на цьому, використовуються ворогом, я розумію, що малось на увазі зовсім інше, але це використовується, і це показується на центральних каналах Росії, то треба запитати, чим правильно ми це робимо, як воно відбувається. Я просто ми хочу розхитимо і так дуже важку ситуацію. Ні, я просто на цьому. Я ж кажу, оцінку дасть або історія, або право. Я просто хочу сказати, що насправді є Єгор Соболєв. Я його добре знаю. Я колись працював з ним разом. Це журналіст. Він тепер голова люстраційного комітету. Я з ним буквально сьогодні перед ефіром, я з ним зізванювався і кажу: Єгоре, а що робити, якщо є такі от структури, які це саме? Він каже: реально, а яке буде мати для суспільства рішення цього трибуналу? Як його можна в правову форму задати? Якщо є зібрані якісь матеріали конкретно про те, що людина є корупціонер, то це корупційна справа. Люстрація сьогодні визначено всього два закони, які є в Верховній Раді. Поки що не тормозяться, але я думаю, що це все вирішиться дуже швидко. Це законопроект. Да, ми тиснемо на них, щоб вони прийняли ці два законопроекти. Це стосовно родини Януковичів, шести високопосадовців, і суддей, які приймали рішення щодо тиску на майданівців, ув'язнення, прослуховування і так далі. Інша позиція, такий самий закон, який стосується люстрації в Прибалтиці, або в Польщі, або найбільш вдалі це болгарський досвід і литовський досвід, він неможливий в Україні, тому що ми тоді відмовимося від в розумінні, що КДБ і комуністи, тому що ми забудемо про східні регіони. На жаль, вся номенклатура, вона вся
збудовані. До речі, саме мешканці східних регіонів вимагають, щоб до них прислуховувалися. Ну, я думаю, тут зараз не питання, що прислуховувати, треба почути кожного. Насправді, це нетривіальне гасло було колись. Дійсно, якщо ми не почуємо кожного, то ми не зможемо збудувати державу. Це буде держава монологів, а нам треба державу діалогів будувати. А от то, що стосується саме цього процесу, треба просто зробити так, щоб не було 4 або 5 якихось органів, структур, які би бралися і виконували функцію за державу. У нас є ще одне запитання від нашого глядача. Ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Представтеся. Мене звуть Сергій. У мене вопрос к Юрію. Пане Юрій, подскажіть мені, пожалуйста, от ви неоднократно зачитуєте якісь приговори, які, як би, Народний трибунал їх присуджує. Подскажіть, пожалуйста, якими ви нормативними документами керуєтесь? І на якому основанні воно не є легітимне? Дякуємо за запитання. Відповідаю. Отже, Народний трибунал в першу чергу керується поняттями справедливості і поняттями моралі. Чому ми виходимо саме з цих понять? Тому що ви говорите, наприклад, що немає закону про люстрацію. Зараз губернатор прикривається тим, що немає закону про люстрацію, хоча він має можливість всіх цих людей, яких я відвідав, звільнити в один день. То вони могли б просто зібратись, він видав би йомусь таку ручку і такий от листочок і сказав би, будь ласка, напишіть заяву на звільнення. У нього є всі важелі. І не потрібно, знаєте, утрувати, шукати якісь зайві підстави. Чи були законні важелі у людей, які зібралися на Майдані, відправити Януковича у відставку? У мене постійно постає ось це запитання. Я думаю, що не були. Люди неоднократно порушували так званий закон, коли це були політичні заяви, але долю Януковича вирішувала все ж таки Верховна Рада. І тим не менше. Легітимний орган. І тим не менше. В боротьбі за справедливість люди часто переступають закон. Я вважаю, що якщо немає закону, значить повинні люди діяти по справедливості. Інакше я можу спрогнозувати ситуацію, яка буде зараз складатися. Якщо б не було Народного трибуналу, не було фактично ні публічного тиску, ні на тих чиновників, яких слід прибрати з цих посад, ні на вищі органи влади, в тому числі на губернатора, який би просто-напросто замовчанням, за замовчуванням провадив би далі цю політику, спрямовану на збереження так званого порядку. Знаєте, зараз всі борються за порядок. Той бере гроші, захищає порядок. Тільки всі вони, ті люди, які говорять сьогодні про порядок так званий, насправді говорять про старий порядок. А Народний трибунал хоче встановити законність і справедливість і новий порядок. Пане Юрію, але все ж таки всі ми прагнемо, щоб Україна стала передусім правовою країною. І саме цього вимагають люди, які виявляють бажання приєднатися до Євросоюзу. Ми ж, власне кажучи, і революція відбулася через це прагнення людей. Так, але звісно. Якщо ми говоримо про те, що в Україні поки що немає закону про люстрацію, то ваша діяльність дійсно виходить поза законом. Чи заявляв я колись, що діяльність наша є прямо лише в законній площині? Я можу сказати, що ми діємо в спосіб, не заборонений законом. Якщо дивитися з юридичної точки зору, ми не змушуємо нікого і не змушували йти з посади. Ми пропонуємо піти з посади. Апелюючи до совісті і, напевно, вже до того, що людина не може грабувати роками державний бюджет, потрібно колись зупинятися. Ось тому я вважаю, що діяльність Народного трибуналу знаходиться зараз в законній площині. Якщо десь ми перетнули закон, то хай це на це дадуть відповідь органи прокуратури і внутрішніх справ. Скільки людей вже написали заяви? Після ваших згідно людей? Інформації, наданої губернатором на останній зустрічі, значить, написала Лідія Діденко, Марина Коваль, обом він дав, значить, Діденко відправив на лікарняний, то дав можливість піти. Коваль написала заяву, пішла у відпустку, під час відпустки відкликала заяву. Якби була воля губернатора, вона б цього не зробила. Далі написали, якщо ви пам'ятаєте, з чого починалось, то Сусіденко, директор торгового інституту, ми дали поштовх, я вважаю, все-таки, завдяки прагненням студентів, Сусіденко і два заступники теж пішли у відставку все-таки. До речі, варто зауважити, що
Народний трибунал є таким собі п'єзоелементом в будь-якій ситуації. Так? Йому завжди потрібен бензин, якщо на те пішло. Тобто громадяни та громада, колектив. Ми приходимо до цього колективу, якщо він до нас звернувся зі скаргою чи з пропозицією, зі зверненням, то ми розраховуємо на підтримку колективу. В будь-якій ситуації, наприклад, в будь-якій лікарні, я вважаю, що сам по собі Народний трибунал не справиться. Якщо колектив подав таку заяву, то ми є його голосом. І в усіх ситуаціях, коли кажуть, що, наприклад, трибунал діє там, на власний розсуд, чи ще якось, я можу відповідально заявити, що по кожному із тих хабарників, корупціонерів, навіть по тій Марині Скрипник, яку сьогодні показували, є або звернення громадян, або є конкретні факти. По Марині Скрипник, наприклад, є той факт, якщо не говорити вже про партію регіонів і співпрацю з цією партією, є той факт, що вона знімала кінофільм, на ньому відмила кошти, потім кримінальну справу завдяки... Але все ж таки, це має з'ясовувати правоохоронні органи. Губернатору Мовщини, я зараз поясню, чому вони не з'ясовують. Було закрито. Правоохоронні органи потрібно, знову ж таки, люструвати. Якщо згори немає прагнення до цього, прагнення до змін, то значить повинні низи якусь ініціативу проявляти. Ось. І якщо я знову піду тим самим шляхом, тобто, кажете, через правоохоронні органи, я більш ніж переконаний, так робиться що... у всіх цивілізованих країнах. Так, розпочнемо з цього. Давайте все-таки будемо вважати, що революція ж не закінчилась, революція ще триває. Ніхто не сказав, що такого-то числа українська революція зупинилась. Зараз іде революційний процес. Пане Юрію, я пропоную вам відповісти на запитання нашого глядача. Доброго вечора, представтесь, будь ласка. Добрий день, мене зовут Олег, я хочу задати вопрос пану Юрію. Скажите, пан Юрий, вы в самом деле работаете в Народном трибунале? И если да, то какую сумму налогов вы уплатили со своих доходов за последние 2 месяца? Если же нет, то за чей счет вы живете? Спасибо за ответ. Дякую за запитання. Чудові провокативні запитання. Отже, я не працюю в Народному трибуналі, в мене немає заробітної плати. До відома глядачів, я вже це розповідав раніше, я живу у нас на Ревштабі. Це задній двір облдержадміністрації. І, власне кажучи, ношу той самий одяг, який в мене був до революції. І не бачу, якщо говорити про мої прибутки зумовлені, власне кажучи, пожертвами громадян в формі продуктів, які були ще з 25 січня, коли було взято облдержадміністрацію, які зносять громадяни на підтримку, власне кажучи, добровольців, і напевно, мене особисто. Ось тому... Що саме можна вважати моїм прибутком? Гречку можу перерахувати, картоплі мішок привіз чоловік, я пригадую, консерви. То... Будемо сподіватися, що ваші слова щирі. І все ж таки, от мою думку, я впевнена, поділяють багато людей. От дивіться, можна не поділяти політичні погляди певного чиновника, але все ж таки треба оцінювати його за професійними якостями і те, що він зробив на своїй посаді. Ви ж коли приходите до чиновника, ви апелюєте передусім тим, що він є членом партії регіонів. От як ви гадаєте, це є вагомою підставою для звільнення? Значить, перш за все, чому ми апелюємо до цього, до причетності до партії регіонів? Така ситуація складається, що аби не заглиблюватись, наприклад, по Тетяні Антонець, можна цілий день про неї розмовляти, про всі її зловживання, про нецільове використання коштів на суму 4,8 мільйонів гривень на закупку мамографів. Можна говорити про те, що вона взяла... А звідки у вас такі дані? Це офіційні дані, до речі. Нецільове використання, публікація в газеті «33 канал» була, і це була кримінальна справа по ній заведена. Але... Правоохоронні органи, які діють чесно і неупереджено і всебічно, справу з цим нецільовим використанням закрили у 2008 році, якщо я не помиляюсь. Ось. Про те, що вона приватне підприємство, оформлене на її батька, побудувала на території лікарні. Тобто і зараз веде активну діяльність. Про добровільні внески, що дитина не може пройти лікування, якщо батьки не заплатять 500 гривень добровільного внеску. Ось і так далі. Я це все не хочу піднімати. Я пропоную людині піти з посади лише хоча б тому, що ти був причетний до тих злодіянь, коли вбивали людей, коли вбивали українців, і ти був членом цієї партії. Цього вже предостатньо для того, щоб вважати, що ця людина переступила моральні якісь позиції. У нас є ще один телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
Тільки коротко ставте запитання. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Я цьому молодому чоловіку хочу задати одне питання. Я пенсіонер. Я попрацював 46 років. А ви, молоді, починаєте паскудити нашу Україну. І починаєте за Януковича, що його неправильно зняли? Я не зрозумів запитання. Так, да, трошки не зрозуміло. Ну, він каже про те, що ви сказали про те, що його також незаконно зняли. Тобто це була воля Майдану. Ну так, розумієте, не було б ніякого рішення Верховної Ради, якби не було б спалених шин, розбитих голів і навіть тих смертей. Я більш ніж в цьому переконаний. Давайте уявимо собі ситуацію, що немає Майдану. Не відбувається революція, як Верховна Рада голосує, власне кажучи, проти Януковича. Тобто, ну, запитання поки що мені не зрозуміло, якщо чесно. Ну, з огляду те, що сказав Юрій Павленко, то виходить, що вони приходять до людей, аби достукатися до їхньої совісті. От як ви це можете прокоментувати? Ви розумієте, я приходив щось схоже в 5-му році. Тому що в 4-му після році це чорна пора, ми це все пройшли повністю. І дуже було прикро тоді, коли на багатьох натиснули, вони написали заяви, а потім вони в судовому порядку це все відновили. І буде дуже велике розчарування людей, щоб вони заставити написати людей заяви, а вони потім судові відновлять ці свої справи. Навіть дуже може бути одна з моментів, прийдете до когось з людей, дасте йому заяву на стіл поставити, він підпише, він зімітуючи з ним станеться серцевий напад, не дай Бог він помре, а не дай Бог він просто ляже в лікарню, і вас будуть звинувачувати в нелюдській відношенні до нього. Тиск, тортури. І так далі. Абсолютно. Це треба чітко розуміти про те, що ваші бажання і ваші методи, і соціальна справедливість – це три абсолютно різних поняття. Соціальна справедливість визначається соціальним договором. Договір – це те, що схильна держава, ми з державою домовитися. Держава була злочинна, вони не виконували те, що мали виконувати, і ми сказали, що ми хочемо новий договір скласти. А новий класти договір – це не моє бажання і моя ініціатива, а це домовленість між нами, сприйняття нами того, що має бути в новому порядку, про який ви говорите. Це перша позиція. Друга позиція стосовно того, що моє бажання. Знаєте, є, якщо ви читаєте соціальні мережі, особливо там подивіться на мій Фейсбук, я там є один персонаж, якого я, як каже мій опонент, тролю постійно. Оцей соціальний персонаж, який був представником партії регіонів, який, я знаю, в багатьох речах був дуже активний, надзвичайно активний, ви до нього не пішли. Як його звуть? А ви почитайте соціальні мережі, щоб не казали, що я зараз тисну на саме на цю людину. Якщо ви тільки подивитесь Фейсбук, ви зразу розумієте, про кого мова йде. Чого ви до нього не пішли? Ви не пішли до нього, не пішли до десятків інших людей, які безпосередньо збирали тітушок, да, як ви кажете, да? Не пішли, ну, фактично підтримували до останнього, написали заяву, допустимо, 20-го числа і так далі. І це сьогодні складається така ситуація, що якась є однобока позиція. По жінчинам пішли, а по реальним замовникам цього ви не пішли. Ні, ну дайте ж, я буду говорити, ви ж говорите ще. Тепер, що стосовно того, що можна робити насправді, як я бачу це в свою позицію. Я ж теж маю право висловити, що може бути. У нас якась, виходить, ілюзія, скажімо, представлення Майдану, що весь Майдан – це тих, хто вийшов на площу. Я цим не згоден. Я був всі ці дні, там без там, виключення там, 7-10 днів в Києві на Майдані. Я не маю права слова в голосу в Вінниці. Мене почули, мене спитали. Не спитали. Створили аж 4 органи, які мають право тиснути на людей і казати, що от саме так. Я з Бородиним Михайлом, який там очолює народну сторону, я тривалий час сперечаюсь. Ну, я розумію, ви молода людина, яка має свій життєвий досвід, який, беззаперечно, має право на сприйняття авторитет, але от я до пана Михайла Бордина звертаюся. Кажу, ви вже зараз, ви створите народний ілюстраційний комітет, склали штат 16 чоловік, які там мають ходити, розвідка, ще щось. А де закон? Ви як правозахисник, який ви декларуєте, де закон під це все? Ви розумієте, що навіть збирати персональні дані без дозволу людини, і зараз згідно закону цього не можна робити. Як ми збираємося формувати державу нового порядку, то ми маємо спочатку хоча б сказати, що ми дотримуємося якихось одних правил. От я чую від вас, ну, хоча б позитивні речі. Ви там
згоджуєтеся з тим, що ви не зовсім в правовому полі працюєте, ви чітко заявляєте про те, що ви провокуєте, а не швидше всього дотискаєте, дожимаєте, палите будинки і так далі, ви робите просто тиснете просто морально, і, можливо, це би мало право на це все. Але от зараз чого чотири? Чого чотири комітети? Чого хтось має право на слово в вічі, хтось не має права слова в вічі? Чому це так? От більше всього людей зараз дратує те, що серед тих людей, які він сказав, що вони Майдан, немає згоди, є якісь творча махновщина. Я називаю це махновщина, в кожен день пишу це в соціальних мережах. Махновщина. Тому що легітимність – це коли є розуміння громади цілої, чому це відбувається, а не просто ініціатива Павленка, там, Бардина і всіх остальних. От як? Добре, відповім на ваше запитання. Чесно кажучи, в принципі, з деякими із цих комітетів, яких ви називаєте, що їх чотири, я не знаю їхній чисельності, бо... Я читав персональний склад, адміністративний комітет, якщо, то з Бардином ми співпрацювали, і Народний трибунал, як було ухвалено Народному вічі, теж 9 числа, мав входити в люстраційний комітет. Просто складається, можливо, певне непорозуміння, тобто я це питання не з'ясовував. Від мене безпосередньо залежить діяльність Народного трибуналу, і я за нього відповідаю. Якщо ви говорите про неузгодженість, певно, я вам поясню. Наприклад, при громадській раді там, Вінницької там, облдержадміністрації, там, де існують 80 з лишнім організацій, про які я там, іноді вперше чую в останній час, вони створили свою там, антикорупційний комітет, свою якусь там, раду. Наприклад, я їх не визнаю, вони не визнають мене, і всі якби, цим задоволені. Чому вони його створили, цей комітет? Тому що є намагання, Народний трибунал, напевно, якщо я на себе візьму таку відповідальність, да, то Народний трибунал – один із найяскравіших цих органів, які в пресі висвітлюються. Так? Особливо в російській. Особливо в російській, якщо на те пішло. Тому що він активно проводить свою роботу. А ті комітети, на жаль, їхньої діяльності я поки що, як пересічний громадянин і, напевно, як діяч, не відчуваю. Тобто зараз всі займаються збором списків. Для чого ці списки, і цих списків вже версії є стільки, в кожної партії свій. Для чого вони потрібні, я не розумію. Стосовно тої особи, яку ви називаєте, що в Фейсбук, тобто я не можу знати, хто це. Хто це? Чому ми до когось не дійшли? Часто є таке запитання. А у мене зараз на штабі десь за вишки з цей стаканчик є звернення громадян по кожному комусь, і хабарнику, і корупціонеру. Ми намагаємося їх систематизувати, якщо вони стосовно однієї сфери, принаймні. Ось, якщо ми кудись не дійшли, це значить, що ми просто не змогли, не встигли ще. Чому вийшло, що по жінках, чесно кажучи, не вибирали жінок? Пане Юрію, у нас дуже мало залишається часу до ефіру. Я хотіла, щоб ви дали відповідь ще на запитання. Кілька тижнів тому в Вінницю прокотилася хвиля таких незрозумілих подій. Стріляли в громадський транспорт, також кидали коктейлі Молотова у відділки міліції. Чи має відношення до цих подій ваша команда? Не вперше чую подібне запитання. Чесно відповідаю вам, що жодної причетності не маю до цих дій, по-перше. Чому? По-друге, що Народний трибунал не руйнує державне майно. А чи долучалися ви до пошуку тих осіб, які могли потенційно це зробити? Долучався до пошуку тих осіб, які підпалювали відділки міліції. Зараз є певні результати, але я їх не можу зараз озвучувати в програмі. Тобто, можливість встановити осіб, які це робили, теоретично є. Не раз звучали якісь наклепи, нібито я маю причетність до цього, тому я ще раз підкреслюю, що не маю жодної причетності до руйнування державного майна. Хоч в нас зараз, я вважаю, час ще революційний, але Народний трибунал абсолютно відмовляється і засуджує будь-які дії по руйнуванню державного майна. І мета досі не зрозуміла, якщо чесно. Народним контролем за діяльністю посадовців займаються і хлопці з Народної самооборони, і правий сектор. Так ось вони говорять про те, що робить сьогодні Юрій Павленко, це звичайнісінький самопіар. Угу. Що би їм сказали? Я їм можу сказати, що вочевидь журналісти більше реагують на того Юрія Павленка і відповідно в когось, не знаю, є якісь мотиви називати мою діяльність самопіаром.
Насправді, мені потрібна відомість для того, щоб вплинути на цю людину. Тому що я приходжу, щоб вона не знала, хто зараз. Але ви приходите і кажете, я Юрій Хорт. Так. Так, будь ласка, ви як вважаєте? Я не знаю, це справа людини. Як я бачу, в нього дуже активна громадська позиція, він хоче, він декларує дуже гарні речі. Я думаю, що це його справа. Єдине, що якщо я завжди запитав одного політика, відомого американського, про те, що скажіть, будь ласка, що робити треба для того, щоб з людьми, з якими ти спілкуєшся, потенційними виборцями, своїми просто адептами, як громадського діяча, як можна було тривалий час отримувати контакт. Він казав, треба бути говорити як дорослий з дорослим. Треба чесно говорити про свої мотиви. Чому ти це робиш? Якщо ти хоч раз схибиш і не скажеш правду, чому ти це робиш, для чого тобі це потрібно, твоя діяльність громадська, тоді після цього люди чітко відчують маніпуляції і скажуть, стоп, ми з цим більше не працюємо. Якщо би говорити про те, що я просто Юрій багато говорив, я хочу буквально хвилину зняти свого часу, я би рекомендував зв'язатися з Єгором Соболєвим. Гаразд. Я вам дам телефон його, якщо ви дозволите. Я з ним якийсь час працював, я буквально перед програмою говорив з ним. І допомогти йому збудувати систему люстраційну, це було б дуже поважно. От я читаю те, що з його останнього інтерв'ю, він каже, що той, хто має право люструвати, має сам бути люстрований і сам має підтвердити те, що він має право люструвати інших. Без питань. І людина, яка не приймала участь в державних, якщо на нього немає чорного тла, якщо комісія буде йому довіряти, тоді можна говорити про те, що ця людина має право люструвати. Але та й психотерапія. Хотів би все-таки про буквально, мотиви. Буквально одне слово, півхвилинки, тому що вже немає мотив, часу. В усьому цьому це, перш за все, справедливість. За неї ми боремось, за неї виступаємо, і за неї була вчинена ця революція, і за неї вона триває. За справедливість, не більше. Ну і за гідність. А гідність – це частина того всього, що ви говорите, але не завжди воно відбувається. Тому що гідність – це треба гідно так само з цими людьми говорити. Я можу наостанок ще додати, що Народний трибунал зараз працює над тим, щоб змінити форму своєї діяльності і ефективність її посилити. Дякую вам, пане Олеже, дякую вам, пане Юрію, за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.